18 квітня 2021 року, і я зі своїм давнім другом Володі Козловим в лісі, і ми знову починаємо наш грибний сезон зі стручків. Перед тим, як я їх зріжу, ми вам їх покажемо. Оцей маленький. А інші всі нас будуть вже радувати своїми розмірами. І так, поїхали. Ось він. Дивіться на цього красеня весняного лісу. Ось. Два. Рухаємося з вами далі. І тут нас чекають... Сімейка. Чекають сімейка. Дивіться, які красені. Є. От їх тут три. Так. Ще один. Що, ти ще одного бачиш? А ось що? Цілий строчковий рай. Ну, дивіться. Один. А ось що? Гігант. Другий, третій, четвертий, п'ять. Строчковий. Я не бачу. Приятне весеннє утро. Головне під ноги тут дивитися. І справжнім грибівникам должно вести. Ми знайшли строчки прямо на дорозі. Ось вони. Ось тут ми вже їх зрізали.